Good morning, girls and boys. Let's start our lesson. Давайте почнемо наш урок. А почнемо його з того, що ми з вами згадаємо, що ми вивчили минулого року. So, open your books at page 104, на сторінці 104. And let's remember what we learned last lesson. Давайте згадаємо, що ми вивчили минулого року. Look at the pictures. Подивіться на малюночки. І називаємо слова. On, на, тобто бачите м'ячик на ящику. Under, під, under. Далі, bed, ліжко. І останнє, wardrobe. Це в нас шафа. І останній раз, on, under, bed, wardrobe. Молодці. І зараз давайте з вами прочитаємо наш діалог. Згадаємо, Бетті та Рон шукали м'яч. Давайте прочитаємо, про що вони розмовляли. Let's play. Давай пограємо. Let's play. Okay. Where is my ball? Добре, де мій м'яч? Where is my ball? Is it under the desk? Він під партою? Is it under the desk? No, it isn't. Ні, no, it isn't. Is it on the bed? Він на ліжку? Is it on the bed? No, it isn't. Ні. Look, Рон. Подивись, Рон. It's under the bed with Lulu. It's under the bed with Lulu. Він під ліжком з Лулу, да, з нашою кішечкою. It's under the bed with Lulu. Oh, Lulu. Тобто ми з вами згадали, так, як запитати спочатку, де якась річ. Where is my ball? А як запитати, де мій комп'ютер? Where is my computer? Де моя книга? Where is my book? І коли ми відповідаємо, ми використовуємо it's, і потім кажемо, де знаходиться предмет. It's under the desk. Вона під партою. It's under the bed. Вона під ліжком. It's on the bed. Вона на ліжку. Молодці, а зараз розпочинаємо вивчення нових слів. Open your books at page 106. На сторінці 106 відкриваємо підручники і дивимося. У нас з вами нові слова зверху сторінки, як зазвичай. Подивіться, хто зможе прочитати це слово? In, в. Бачимо м'ячик у коробці, в коробці, in. Наступне, це в нас стіл. Ми з вами вивчали, як буде парта. Але за партою ми тільки пишемо, читаємо щось, вчимося. А якщо нам треба поїсти, то для цього нам потрібен стіл, так, обідній стіл. Ось стіл, за яким ми їмо, це в нас table. Далі в нас з вами туфлі, так, бачимо, туфлі. Shoes. І остання сорочка. Бачите? Shirt. Давайте з вами знову послухаємо ці слова, а потім повторимо ще раз. In. Table. Shoes. Shirt. І давайте повторимо ще раз. In. In, в, in,
Table, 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 стіл. Shoes, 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 туфлі. Shirt, shirt, сорочка. І зараз подивіться на завдання 1. Task 1. Listen, point and repeat. Послухай, покажи та повтори. В нас з вами казка, яка називається Snow White. Давайте з вами послухаємо і дізнаємося, що це в нас за казка і про що в ній розповідається. Snow White. My shoes. Your shoes are under the bed. Where's my shirt? It's on the table. This isn't my shirt. That's my shirt. Так, ви здогадалися, що це Snow White, це Білосніжка, так? Ми бачимо Білосніжку і гномів. Яким вона давала одяг? Які спочатку спали, так? На першому малюнку ми чули, як вони хропіли, так? А Білосніжка складала їм одяг. Потім один з них прокинувся і питає: "Where are my shoes?" "Where are my shoes?" Ще раз. Where are my shoes? Де мої туфлі? Де мої туфлі? Your shoes are under the bed. Your shoes are under the bed. Твої туфлі під ліжком. Так, і ми бачимо, що дійсно вони під ліжком. Your shoes are under the bed. Твої туфлі під ліжком. Потім ще один прокинувся і питає: "Where is my shirt? Where is my shirt? Де моя сорочка? Where is my shirt? It's on the table. It's on the table. Вона на столі. Вона на столі. It's on the table." І далі, коли він приміряв цю сорочку, він каже: "This isn't my shirt. This isn't my shirt. Це не моя сорочка. Це не моя сорочка. That's my shirt. That's my shirt. Це моя сорочка." Білосніжка сміється, тому що він одяг її сорочку. А зараз давайте послухаємо ще раз, а потім ви прочитаєте самостійно. Snow White. Where are my shoes? Your shoes are under the bed. Where's my shirt? It's on the table. This isn't my shirt. That's my shirt. Зверніть свою увагу, що коли ми хочемо запитати про якийсь один предмет, ми використовуємо конструкцію where is my shirt. Where is, тобто бачимо, в нас where, наше запитання, де, where, з закінченням s, тобто where is, де. А коли ми хочемо запитати про декілька предметів, ми вже не використовуємо ось це закінчення s, тобто is, скорочено where is, а ми використовуємо слово are, яке в нас допоміжне слово, коли ми будуємо речення з предметами, яких більше, два чи більше, тобто множина. Множина – це коли декілька предметів. І ми питаємо тоді: where are my shoes? Where are my shoes? Де мої туфлі? Are, так? Запам'ятали, що ми використовуємо слово are, коли питаємо про множину предметів. Where are my shoes? Де мої туфлі? І Білосніжка відповідає: Your shoes
are, тобто в нас знову допоміжне слово, яке з'єднує слова в реченні. Under the bed. Your shoes. Твої туфлі під ліжком. І виконуємо зараз наступне завдання. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Noodle. My name is Blossom. Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Cheesy. My name is Broccoli. Nice to meet you. Hello, hello, what's your name? Hello, hello, what's your name? My name is Jelly. My name is Colonel. Nice to meet you. Let's be friends. And now look at page 107. Подивіться на сторіночку 107. Task 2. Завдання 2. Point and say. Покажи та скажи. Подивіться the first picture. Перший малюночок. У нас з вами table, стіл та shoes, туфлі, shoes. Table, shoes. І як запитати, де мої туфлі? Нагадую, що коли в нас множина предметів, ми запитуємо зі словом допоміжним are. Тому, щоб запитати, де мої туфлі, ми запитуємо where are my shoes? Where are my shoes? І ми відповідаємо з вами there, there, тобто вони, there, under, під, так? They are under the table. Вони під столом. They are under the table. Вони під столом. Ще раз. Where are my shoes? Where are my shoes? They are under the table. They are under the table. Наступний, другий малюночок. Бачимо знову у нас стіл. Table, і бачимо, вже на ньому сорочка лежить. Сорочка у нас shirt, shirt, а стіл ми вже вивчили table, table, сорочка. Shirt, стіл, table. І як запитати, де моя сорочка? Уважно, ми з вами дивимося, що сорочка одна, тому ми питаємо в однині. Коли ми питаємо в однині, ми питаємо where is my shirt. Ще раз. Where is my shirt? І ще раз. Where is my shirt? Де моя сорочка? І як ми з вами скажемо, вона на столі. Коли ми кажемо про якісь предмети, в однині ми використовуємо its. Its, тобто вона, its on the table. It's on the table. It's on the table. Вона на столі. Ще раз, як ми запитаємо, де моя сорочка? Where is my shirt? Where is my shirt? І ми відповідаємо, it's on the table. It's on the table. Молодці, йдемо далі. The third picture. Третій малюночок. Бачимо з вами ліжко. Хто згадає, як буде ліжко? Bed, bed. І бачимо вже стопочка сорочок. Тому це у множині ми використовуємо це слово shorts, shirts, shirts.
згадуємо так, що коли ми хочемо сказати якесь слово в множині, то ми додаємо до цього слова закінчення s. Shirts. Shirts. І ми вже питаємо про ці сорочки у множині. Тому ми використовуємо слово are і будуємо питання наше where are my shirts? Where are my shirts? Where are my shirts? Де мої сорочки? Де мої сорочки? І ми кажемо вони в нас they're on the bed. They're on the bed. Вони на ліжку. They're on the bed. Так, ще раз ми згадуємо, де мої сорочки? Where are my shirts? Where are my shirts? They're on the bed. They're on the bed. Вони на ліжку. І останнє, the first picture, четвертий малюночок. Ми бачимо шафу. Хто скаже, як буде шафа? Wardrobe. Wardrobe, wardrobe, шафа, wardrobe. І бачимо знову у нас туфлі, які вже у нашій шафі, в шафі. Туфлі у нас shoes, нагадую, shoes. Тому як запитати, де мої туфлі? Нагадую, що це множина, тому ми використовуємо допоміжне слово are. Where are my shoes? Where are my shoes? Where are my shoes? Де мої туфлі? І ми скажемо вони це they're in the wardrobe. They're in the wardrobe. They're in the wardrobe. Молодці. І згадуємо останній раз, де мої туфлі? Where are my shoes? Where are my shoes? Вони у шафі. They're in the wardrobe. They're in the wardrobe. They're in the wardrobe. Вони у шафі. Молодці, працюємо далі. And now open your workbooks. Відкриваємо ваші workbook, ваші зошити at page 80, на сторінці 80, page 80. У нас з вами перше завдання, task 1, завдання 1, listen and number, 1 to 4. Послухай та пронумеруй від 1 до 4. Ми з вами вже виконували такі завдання. У нас будуть питання та відповіді на них, а нам потрібно буде пронумерувати відповідний малюночок. Тому давайте зараз послухаємо з вами і після першого зупинимо, і ви поставите цифру 1. Where are the shirts? They're on the bed. Ми з вами почули, запитали, where are the shirts? Where are the shirts? Де сорочки? Where are the shirts? І відповідають, they're on the bed. They're on the bed. Вони на ліжку. They're on the bed. Вони на ліжку. Ставимо цифру 1. Слухаємо далі. 2. Where are the shoes? They're in the wardrobe. В нас запитали, where are the shoes? Where are the shoes? Де туфлі? Так, ми використовуємо слово are, тому що множина. Where are the shoes? Де туфлі? І що відповіли? They're in the wardrobe. They're in the wardrobe. Вони у шафі. They're in the wardrobe. Вони у шафі. Правильно поставили цифру 2 біля відповідного малюнку. Слухаємо наступне. 3. Where is the shirt? It's on the table.
Ми з вами почули where is the shirt? Де сорочка? Where is the shirt? Так, бачимо, почули ми, що використали where is, тому що це одне на. Where is the shirt? І відповідають вона, it's on the table. It's on the table. Вона на ліжку. It's on the table. І останнє, що ми з вами послухаємо. Four. Where are the shoes? They're under the table. Нас запитали, where are the shoes? Where are the shoes? Де туфлі? Where are the shoes? They're under the table. They're under the table. Вони під столом. They're under the table. Біля цього малюнку поставте цифру 4. The next task 2. Наступне право 2. Look and color. Подивись та розмалюй. Then say. The shirt is on the bed. Потім скажи, наприклад, the shirt. Це в нас що? Сорочка is on the bed. На ліжку. Сорочка на ліжку. У мене вже розмальовані ці малюнки. Ви можете розмалювати, як вам захочеться. І давайте з вами проговоримо. Перше в нас сорочка. Ми вже в прикладі чули, як сказати, що сорочка на ліжку. Бачите, ліжка для наших гномиків. І давайте скажемо сорочка на ліжку. The shirt is on the bed. Ми використовуємо слово is, тому що це однина. Один предмет, і ми використовуємо is. The shirt is on the bed. Сорочка на ліжку. Друге в нас туфлі. Хто нагадає мені, як будуть туфлі? Shoes, молодці, shoes. І як запитати, де туфлі? Нагадую, що туфлі – це вже множина, тому ми використовуємо слово are. Where are my shoes? Where are my shoes? Де мої туфлі? Where are my shoes? І як сказати, вони під ліжком? Вони під ліжком. There, вони there. Under the bed. They're under the bed. Вони під ліжком. They're under the bed. Далі, третє. В нас знову сорочка. Бачимо, і вона в нас на комп'ютері. Як запитати, де сорочка? Сорочка – це однина, тому ми питаємо where is the shirt? Where is the shirt? Where is the shirt? Де сорочка? І ми кажемо вона це it's. It's on the computer. It's on the computer. Вона на комп'ютері. It's on the computer. Далі, четверте в нас цей комп'ютер. Комп'ютер, так англійською мовою, комп'ютер. І щоб запитати, де комп'ютер, ми також використовуємо слово is допоміжне, тому що це однина. Where is the computer? Where is the computer? Де комп'ютер? І щоб сказати, що він на столі, ми кажемо it's on the table. It's on the table. Він на столі. It's on the table. Наступне в нас з вами собака. Хто мені нагадає, як буде собака? Dog. Правильно, dog. І як запитати, де собака? Where is the dog? Where is the dog? Де собака? Where is the dog? І як сказати, вона під столом? It's under the table. It's under the table. Вона під столом. It's under the table. Наступне, шосте, знову в нас туфлі. Багато туфель у нас сьогодні. І як запитати, де туфлі? У нас це множина, тому ми використовуємо допоміжне слово are. Where are the shoes?
Where are the shoes? Де туфлі? Where are the shoes? І як сказати вони на шафі? Вони як буде? They are on the wardrobe. They are on the wardrobe. Правильно. Наступне в нас з вами сорочка вже висить. Бачите? І як запитати, де сорочка? Where is the shirt? Тобто, щоб запитати, де сорочка, ми з вами питаємо Where is the shirt? Where is the shirt? Де сорочка? Where is the shirt? І ми відповідаємо вона, it's, вона у шафі. It's in the wardrobe. It's in the wardrobe. Вона у шафі. It's in the wardrobe. Наступне восьме, eight, у нас кішка. Cat, cat, cat. І як запитати, де кішка? Where is the cat? Where is the cat? Де кішка? Where is the cat? І щоб сказати, вона також у нас у шафі, ми кажемо it's in the wardrobe. It's in the wardrobe. Вона у шафі. It's in the wardrobe. І останнє у нас. Подивіться на це і скажіть мені, що це, тому що я не здогадалася. А ваше завдання буде здогадатися, що це, і написати у своїх зошитах речення. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу, дякую за роботу. До нових зустрічей!